Вітаю всіх глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні у програмі ми говоримо із заступницею голови Сумської облдержадміністрації Оленою Бойко. Я вас вітаю, пані Олена. Сьогодні будемо говорити про ситуацію із коронавірусною інфекцією на Сумщині. На жаль, вона дійсно залишається складною. І за останній тиждень ми маємо високий рівень смертності, а разом з тим зменшилася кількість хворих. З чим це пов'язано? Вітаю, глядачі, вітаю студію. Да, дійсно, ситуація залишається складною щодо коронавірусної захворюваності у нас в області, але вона абсолютно контрольована. На сьогодні область, Сумська область залишається ще в червоній зоні, але ми маємо певну надію, що найближчим часом ми все ж таки подолаємо ті негаразди, які у нас відбуваються щодо рівня захворюваності, щодо рівня смертності, зокрема, і ми зможемо перейти до більш-менш нормального суспільного життя, тому що червона зона є вводить досить суттєві обмеження щодо нашого повсякденного життя. На сьогодні в області у нас зафіксовано з початку пандемії близько 120 тисяч офіційно підтверджених випадків захворювання. І серед них майже 6 тисяч – це діти. Всього за останню добу у нас підтверджено лабораторно коронавірусну інфекцію у 549 осіб, з них у 42 дітей. На жаль, з початку пандемії Сумщина втратила близько 2350 своїх мешканців, і лише за останню добу цей показник становив 31 особу. Одужало на сьогодні більше 100 тисяч, і сьогодні у нас в лікувальних закладах нашої області на лікуванні перебувають 1472 особи. Взагалі на сьогодні хворіють, в тому числі і в лікувальних закладах, і амбулаторно, більше 15 тисяч осіб. На сьогодні в 20 закладах охорони здоров'я, які визначені тими закладами охорони здоров'я, які приймають ковідних хворих, у нас передбачено 2300 ліжок. Станом на сьогодні рівень завантаженості цих ліжок становить 63,8%. Тобто ми вже не знаходимося в той критичній точці, коли в нас було і більше 70, і більше 80% навантаження на ліжок. У нас створено ліжок інтенсивної терапії 123. На сьогодні, на жаль, більше 70%, 77,2%, якщо бути точними, ці ліжка інтенсивної терапії у нас зайняті. Всі наші ліжка, абсолютно всі ліжка у нас забезпечені відповідним киснем, або він здійснюється через централізоване киснепостачання, або за допомогою кисневих концентраторів. Пані Олена, розкажіть, будь ласка, яка ситуація із забезпеченням лікарень киснем? На сьогодні, саме на цей день, у нас в наявності в області близько 8 тонн рідкого кисню та 697 кисню в балонах. Це повністю забезпечує потребу наших лікарень в кисню. Ви знаєте про те, що у нас на території знаходиться підприємство, яке, по суті, займається генерацією цього кисню. І це підприємство забезпечує практично добову потребу 6-8 тонн кисню, рідкого кисню. Це підприємство нам забезпечує. В періоди досить високого навантаження на медичну систему, коли в нас зростала потреба в забезпеченні кисню, ми спільно з Міністерством охорони здоров'я в координації забезпечували необхідний підвоз такого кисню з інших областей, з підприємств, які розташовані в Запоріжжі, в Дніпрі, в Черкасах. Тобто критичних ситуацій щодо забезпечення киснем лікарень і пацієнтів у нас, незважаючи на досить тяжкий період, в який перебувала ще Сумщина по захворюваності, по рівню захворюваності на протязі останніх 2 тижнів, дефіциту не було і всі лікарні були забезпечені на 100%. Тобто кисень в достатній кількості, абсолютно. Так? В регіоні триває вакцинальна кампанія, і з її початку щепилося вже майже 40% населення області. Розкажіть, будь ласка, про започаткований облдержадміністрацією тижні вакцинації.
За дорученням голови обласної державної адміністрації Дмитра Живицького у нас дійсно в області розпочато так звані тижневики вакцинації. На сьогодні вже триває третій тижневик, він вже розпочався. Вони розпочинаються з вівторка по вівторок. Кожного вівторка ми підводимо підсумки проведення такого щотижневика. Що можна сказати? Що за підсумками вже перших двох тижнів такої ініціативи голови, ми маємо констатувати, що голови громад більш прискіпливо стали відноситися до процесу вакцинації, до тої інформаційної кампанії, яка проводиться в громадах щодо залучення якомога більших громадян до процесу вакцинації. Особлива увага приділяється людям, які так званого категорії 60+. Завдяки такій роботі, злагодженій роботі обласної державної адміністрації, лікувальних закладів, які здійснюють вакцинацію, і також окремих голів громад, нам вдалося трошки покращити щотижневе виконання плану вакцинації. Він становить десь в середньому до 5% плюс ми маємо збільшення кількості вакцин. З 8 жовтня невакциновані вчителі і посадовці були відсторонені від роботи. Який відсоток на Сумщині педагогів та державних службовців в області не зробили два щеплення? І чи є новий перелік професій, представники яких мають пройти вакцинацію? Обов'язково. Що стосується окремих категорій працівників, то слід зазначити, що у нас по області досить непогані в порівнянні з іншими регіонами, в середньому по Україні, показники щодо вакцинації працівників освіти, медичних працівників і державних службовців, які також були введені в категорію обов'язкових категорій для щеплення. На сьогодні у нас не зробили не завершили повний курс вакцинації, 32,7% це освітян і 32,8% медичних працівників. Ця робота триває робота по залученню якомога більшого кількості саме цих категорій, тому що вони є соціально важливими, вони спілкуються з багатьма людьми, вони мають досить широке коло спілкування, вони працюють безпосередньо з самими хворими, вони працюють з дітьми. Тому для нас дуже важливо, щоб цей показник становив в межах, скажімо так, 100%, ми до цього прагнемо. Трошки краща ситуація у нас іде по державним службовцям. На сьогодні у нас щонайменше першу дозу вакцини отримали 96,7% державних службовців і майже 85% це ті державні службовці, це працівники обласної державної адміністрації, райдержадміністрації, працівники територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади. Тобто майже 85% таких працівників мають вже повний курс вакцинації. На сьогодні також додатково прийнято відповідне рішення про те, що починаючи з 9 грудня 2021 року вводяться додаткові категорії працівників, які мають бути обов'язковому порядку щеплені або бути підтвердженими відповідними медичними довідками протипоказання щодо вакцинації. Це працівники підприємств, установ і організацій, які належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади. Це представники і працівники підприємств саме соціальних закладів, тобто ті, які працюють з соціально незахищеними верствами населення. Це працівники державних підприємств. На сьогодні у нас, що стосується державних підприємств, то відповідно до переліку об'єктів державної власності, це працівники державного підприємства «Конотопський авіаремонтний завод», «Шосткінський казенний завод «Імпульс» і «Шосткінський казенний завод «Зірка». Тобто працівники цих підприємств також підпадають під обов'язкову категорію щеплення. Ті працівники, які не будуть щеплені відповідно до встановлених термінів, будуть відсторонені від виконання своїх обов'язків без збереження заробітної плати. Сумщина у достатній кількості забезпечена вакцинами? І які вакцини у нас у наявності? Так, Сумщина в достатній кількості забезпечена. На сьогодні у нас є 4 види вакцин, які постачаються в пункти щеплення і в центри масової вакцинації. Це CoronaVac. На сьогодні в області це більше 56 тисяч доз. Це так званий Pfizer, 44 тисячі дози. AstraZeneca, майже 15 тисяч доз. І з'явилася у нас нещодавно Moderna. Більше 20 тисяч доз у нас є в наявності. Всі пункти щеплення і центри вакцинації формують відповідну заявку.
Якщо є певна там кількість вакцин вже закінчується, вони формують заявку заздалегідь, і вся необхідна кількість вакцин їм доставляється. Пані Олено, як ви вважаєте, чи достатньо у нас інформовані жителі області щодо вакцинації? Те, що залежить від органів, від обласної державної адміністрації, від громадських організацій, які працюють разом з нами, ми робимо все можливе для того, щоб як більше кількість населення, незважаючи, чи вони проживають в містах, чи вони проживають в обласному центрі, чи це віддалені населені пункти, мають бути поінформовані про те, де, в який час і якою видою вакцин вони можуть щепитися. На сьогодні ми проводимо активну роботу із друкованими засобами масової інформації. Інформація щодо графіку роботи, протипоказань, певних відмінностей по видам щеплення, де, коли і як можна отримати свою дозу щеплення. Вся ця інформація розміщена на офіційному сайті обласної державної адміністрації, райдержадміністрації. Є відповідні інформаційні банери в пунктах щеплення, в центрах масової вакцинації, а в місті Суми це великі торгівельні центри. І також відповідна робота проводиться і сімейними лікарями на первинці. Вони обдзвонюють всіх своїх пацієнтів, декларантів, яких вони мають, і записують їх на відповідно на першу або на другу дозу щеплення. Вакцинація від коронавірусу дітям вже проводиться у Великій Британії, США, ЄС та у багатьох інших країнах. 13 жовтня МОЗ ухвалило рішення проводити щеплення дітям. Скажіть, будь ласка, чи планується на Сумщині проведення масової вакцинації? І з якого віку і якими вакцинами будуть щеплювати найменших жителів області? На сьогодні, відповідно до рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, вакцинація рекомендована дітям віком від 12 років. Вакцинація проводиться лише вакциною Pfizer. Але, звичайно, рішення щодо вакцинації дитини мають приймати в першу чергу батьки. І, звичайно, це має бути підтверджено висновком відповідно сімейного лікаря або педіатра. Тобто, чи надати певний дозвіл на проведення вакцинації мають батьки і відповідно лікар. Але в будь-якому випадку після медичного обстеження дитини і після надання відповідних рекомендацій або підтвердження рекомендацій саме лікарем щодо щеплення дитини віком від 12 років. З цієї середи учні перших четвертих класів вже сіли за парти, так, повернулися до звичного ритму, до шкіл. Чи будуть навчатися очно 5-11 класи? Буквально вчора було відповідне звернення прем'єр-міністра України. Ця інформація була поширена в офіційних джерелах про рекомендації щодо розпочати період навчання в класах, в 5-11 класах. За умов, якщо працівники закладів загальної середньої освіти будуть на 100% вакциновані, тобто це мається на увазі, пройдуть повний курс вакцинації, то такі заклади можуть починати освітній процес. На минулому тижні, в п'ятницю, було засідання регіональної комісії ТПНС, якій надано рекомендації органам місцевого самоврядування, громадам провести місцеві комісії і визначитися щодо початку освітнього процесу для шкіл, але за умов, якщо всі працівники закладів освіти, а я зараз говорю не тільки про вчителів, а всі працівники закладів освіти пройдуть повний курс вакцинації. Тому в такому закладі освітній процес для перших четвертих класів, для п'ятих одинадцятих класів може бути відновлений. Це буде добровільна вакцинація, звичайно, так? Звичайно. Ну і наостанок хотілося б заглянути, напевно, вперед. Чи можемо ми зараз спрогнозувати, коли Сумська область вийде з червоної зони і люди повернуться до звичного життя? Я думаю, що таке це питання турбує багатьох жителів не тільки Сумської області, а тих областей, які досить тривалий час вже знаходяться в червоній зоні. Ну, в першу чергу, це залежить від того, наскільки у нас ситуація щодо показника рівня захворюваності буде динамічним, наскільки він швидко буде знижуватися. Це, в першу чергу, цей же самий показник захворюваності,
у нас залежить від того, наскільки будуть дієвими заходи епідемконтролю, які здійснюються на сьогодні в області. Наскільки люди самостійно будуть відповідальними самі до себе, до свого оточення щодо дотримання певних карантинних норм і обмежень. Це і соціальна дистанція, це і масковий режим, це і звичайна вакцинація. Тому що на сьогодні, і це ми чітко підтверджуємо, сьогоднішня пандемія і сьогоднішній захід Сумщини в червону зону, у нас на сьогодні пандемія невакцинованих людей, оскільки від 90 до 95% людей, які тяжко хворіють, це, по суті, невакциновані люди. Ми дуже сподіваємося на те, що новорічні свята ми вже будемо відзначати, звичайно, не в червоній зоні, але це все наша спільна комунікаційна робота і спільна робота не тільки органів влади і місцевого самоврядування, а й, звичайно, простих громадян. Дякую вам за розмову. Дякую вам.